Як же ж я скучив за Дюною. Сьогодні ми повертаємось до коріння цього каналу та занурюємось у чудовий та складний всесвіт Френка Герберта. Сьогодні поговоримо про ДАПТ, про Сукську медичну школу та побачимо народження всім відомих персонажів. Але перед тим я маю подякувати спонсорам цього каналу, тобто вам, мої ріднесенькі, за те, що взагалі все ось це існує. Також за традицією хочу подякувати нашим військовим, бо без них не було б ані вас, ані мене, ані спонсорів, ані цього каналу. Дякую кожному та кожній, уклінна подяка за вашу службу. Ну а тепер саме час підписатись на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Не буду вас довго затримувати з інтро, з вами Брудна Стіна, та ми починаємо. Добропорядний альянс був чимось більшим за Дім Атрідів, більшим за Дюну, за духівництво чи меланж. Це чорнильники, китове хутро, шигаструни, іксіанські артефакти та розважальні засоби, торгівля людьми і землею, хадж, витвори тлілаксіанських технологій на межі дозволеного, наркотичні засоби та медична техніка. Це транспорт, гільдія і весь суперкомплекс торгівлі імперії, що охоплювала тисячі відомих планет плюс таємні на окраїнах, яким дозволяли зберігати цю таємність взамін на певні послуги. Говорячи про ДАПТ, Тайдаго мав на увазі постійний фермент, інтриги всередині інтриг, гру сил, в якій пересування на 1/20 пункту у відсотках платежів може призвести до зміни власників цілої планети. Коментар Алії Атрід про ДАПТ. Добропорядний альянс прогресивних торгівців, або ДАПТ, був однією з головних галактичних організацій в часи імперії Коріно, а згодом і імперії Атрідів, а вже ж. Це була гігантська монополія, що охоплювала всі форми торгівлі в межах імперіуму та фактично контролювала всі економічні справи у космосі. При всьому цьому ДАПТ напряму залежала від космічної гільдії через її монополію на міжзоряну навігацію. ДАПТ займалася майже всіма товарами, які перевозила гільдія, від різного роду форм мистецтва та технологій до меланжу. Багато великих домів залежали від прибутків ДАПТ, а значна частина цих прибутків походила від того самого меланжу. Більшість економічних підприємств здійснювали свої транзакції напряму через ДАПТ, де свою частку мали імператорський дім, Лансраад, Бене Гессери та вже ж космічна гільдія. Управління ДАПТ і рада директорів контролюються падишах-імператором та Лансраадом, а космічна гільдія і Бене Гессерет виступають мовчазними партнерами. Завдяки контролю міжпланетної торгівлі ДАПТ є найбільшим джерелом багатства в імперії. Через це вплив у ДАПТ є центральною метою політичних маневрів. Директорські посади в ДАПТ були справжнім доказом політичної сили в імперіумі. Ці посади та їхній розподіл змінювався в залежності від балансу голосів у Лансрааді, що у свою чергу балансував владу імператора та його союзників. Директорські посади в ДАПТ були ключем до багатства, і кожен дім черпав з фінансових ресурсів компанії стільки, скільки міг, саме завдяки цій владі. У статті 1980 року Френк Герберт порівняв ДАПТ з реальним світом, а зокрема з ОПЕК – картелем, створеним нафтовидобувними державами для стабілізації цін на нафту. Членами цієї організації є країни, чия економіка залежить від доходів з експорту чорного золота. Під час підготовки до фінальної битви в Дюні Пол Атрід разом із фременами спостерігає за табором падишах-імператора. Вони очікують, чи підніме він прапор дому Атрідів, визнаючи претензії Пола, чи прапор Гарконенів. Проте імператор піднімає прапор ДАПТ, нагадуючи всім сторонам конфлікту, що економічні інтереси мають пріоритет над політичними. Це не врятує його від вигнання, але спроба непогана. Структура ДАПТ нагадувала публічну акціонерну компанію. Вона складалася з цілої купи акціонерів, і як у будь-якій публічній компанії, щедрі акціонери отримували посади у раді директорів. За великим рахунком, усі акціонери були дворянами з Лансрааду, який складався з малих домів, великих домів та імператорського дому. Природно, що директорські посади в компанії обіймали представники великих домів, але імператор міг за власним бажанням надавати та скасовувати ці посади.
Як зазначав Френк Герберт у тій самій статті 1980 року, DAPT контролювала та експлуатувала життєво важливі ресурси, щоб збагачувати статками великі доми. До речі, цікавий факт, але DAPT була визнана журналом Forbes як найбільша вигадана фантастична корпорація. У 100-му році після гільдії була проведена Велика конвенція. Це була історична угода, універсальне перемир'я, укладена між великими домами, космічною гільдією та імперіумом незабаром після знищення мислячих машин. Вона забороняла використання атомної зброї проти людських цілей. Кожна стаття Великої конвенції починалася словами «правила мають бути дотримані». Основною філософією Великої конвенції була ідея, що людське життя є найціннішим і має перевагу над усіма іншими формами існування. Таким чином, її головним принципом стало забезпечення захисту цього самого життя. Як наслідок, для ведення воєн та менших конфліктів були встановлені суворі правила. Канлі або вендетта було одним із головних прикладів таких правил, як і війни асасинів, до речі, про які ми поговоримо далі. Після сходження Пола Атріда на Золотий трон вплив Великої конвенції почне слабшати. Менше ніж за 20 років свого правління він буде осліплений внаслідок вибуху каменепалу в Арракіні на планеті Аракіс. Організаторами цього замаху будуть Лілаксу та дисидентські фременські угруповання. Про все це нам будуть розповідати у 3-му фільмі Вільньова. Каменепал був надзвичайно руйнівною зброєю, яка могла виконувати одну з двох функцій. Перше – це випромінення величезної кількості J-променів. Це тип радіації, що розчиняє тканини очей, осліплюючи всі істоти в певному радіусі. І друге – це загальне руйнування матерії, яке могло досягати планетарних масштабів. Після активації пристрій викликав вибух, який поширювався вертикально, вгору та вниз. Потужність вибуху визначалась налаштуваннями пристрою і розміром його джерела енергії. Якщо б цього хотіли ті, хто налаштовував зброю, каменепал міг вибухнути аж до ядра планети, раптово вивільнивши магму, що розірвало планету на частини. Попри свою руйнівну силу, каменепал не вважався атомною зброєю, хоча його джерело енергії було таки атомним. Спочатку каменепал детонував атомний заряд всередині себе, а потім збирав отриману енергію для здійснення руйнувань. Каменепал викликав чимало суперечок в часи Імперіуму. Як ви пам'ятаєте, згідно з Великою конвенцією, лише великі доми могли володіти атомною зброєю. Таким чином, ті, хто не належав до Великого дому, могли мати каменепал, але не могли володіти його джерелом енергії. Велика конвенція забороняла застосування зброї масового знищення, такої як атомна зброя або каменепали, безпосередньо проти людей. Однак були випадки, коли ця заборона обходилася або прямо порушувалася. Перший випадок я вже згадував. Імператор Пол Атрід був осліплений каменепалом під час атаки на нього та його федайкінів. А другий випадок був ще до цього, під час другого хрестового походу Муедіба. Тоді захисники Нараджа використали каменепал для осліплення атакуючих їх фременів. Законність цього вчинку також була вкрай сумнівною. У 3 столітті після гільдії був створений так званий посібник асасинів. Це збірник отрут, які найчастіше використовувалися під час війни асасинів. Пізніше цей посібник був доповнений описами смертельних пристроїв та пристроїв розпізнавання отрут, дозволених Великою конвенцією. Війна асасинів – це прихована гібридна форма війни, дозволена Великою конвенцією та миром гільдії під час правління імперії Дому Коріно. Оскільки застосування атомної зброї було заборонено, а гольцманівські щити нейтралізували як стрілецьку зброю, так і звичайні вибухові пристрої, шляхетні роди Лансрааду були змушені вдаватися до підступності та професійних убивств для розв'язання своїх тривалих ворожнеч. Згідно з положеннями посібника асасина, щоб захистити невинних від побічних втрат, такі конфлікти вимагали офіційних декларацій про об'явлення війни та дозволяли використовувати лише певні види зброї та методів вбивств. Великі доми зазвичай наймали майстрів асасинів для нагляду та охорони головного маєтку Великого дому. Зазвичай це був ментат. Також цей майстер асасинів керував корпусом асасинів цього дому та інколи командував найманцями та окремими військовими підрозділами.
Таким чином, їхня роль була одночасно захисною і наступальною. У 2000 році після гільдії імператорський двір перенесено на планету Кайтейн, нову столицю, а Салуса Секундус призначено імперською планетою-в'язницею, яка також стала тренувальним майданчиком для імперських сардаукарів. Після падіння імперії Коріно внаслідок піщаної війни дім Коріно залишить Кайтейн і повернеться на Салусу Секундус у вигнанні. У цей період на Салусу Секундус привезли спеціально виведену породу тигрів – лазійських тигрів. Генетичні маніпуляції з древнім терранським підвидом стерли деякі первісні риси тигрів і удосконалили інші складники. Ікла зосталися довгими, їхні морди були широкими, а очі пильними та розумними. Лапи були збільшені, щоб мати змогу краще пересуватися нерівною місцевістю, а їхні зазвичай сховані кігті, що від тиску шкіряних складок були твердими й гострими на кінцях, як бритва, могли висуватися приблизно на 10 сантиметрів. Їхня шерсть була гладенька, рівномірної рудувато-коричневої масті, що робило їх майже невидимими на піщаному тлі. Вони відрізнялися від своїх предків ще й тим, що вже змалку в їхній мозок вживляли сервостимулятори. І саме ці стимулятори давали можливість тим, хто мав відповідний передавач, маніпулювати тваринами. Вони були надзвичайно витривалими, пристосованими до суворих умов і могли вижити навіть на Аракісі. У цьому році сестра Бене Гесерит на планеті Россак відкриває рослину, яка дозволяє думках декількох сестер зливатися воєдино. Відтоді сестри, які працювали серед фременів, тобто саядіни, зберігали зансунітські хроніки саме через злиття свідомості та передачу пам'яті, а не через усну історію. Саядіно у перекладі з чакобси «подруга Бога» – термін, який фремени використовували для позначення нижчого рангу своїх жриць, які ще не змінили воду життя і не стали привелебними матерями. Зазвичай жінку посвячували в саядіни під час спроби попередньої саядіни пройти агонію прянощами, щоб зберегти таким чином знання у разі невдачі та смерті претендентки. Наприклад, це сталося, коли стара привелебна матір Рамало наприкінці свого життя керувала агонією прянощів вже саядіни леді Джесіки. А оскільки Рамало була вже на межі смерті, Чані, донька Лієта, була також посвячена в саядіни на випадок, якщо Джесіка не переживе агонії. У 10082 році після гільдії народжується Велінгтон Юе, який проживе 109 довгих років. Доктор Велінгтон Юе – це сукський лікар і сплячий агент барона Владіміра Гарконена, який служитиме дому Атрідів як особистий лікар герцога Лето Атріда. Так як ви всі вже бачили фільми та читали книжки, то можемо детальніше поговорити про його життя. У 10112 році після гільдії Юе закінчує сукську медичну школу та одружується з сестрою ордену Бене Гесерит Ванною Маркус. І все було б непогано, якби у цей самий час не жив ментат-асасин Пітер де Вріс. Він народиться у 10138 році, але шкоди наробить дай Боже. Попри те, що Юе пройшов кондиціонування вищим колегіумом, яке здавалося б мало унеможливити навіть думку про заподіяння шкоди людині, спотворений ментат барона Пітер де Вріс домігся прориву цього захисту, що вважалося неможливим, не вбивши суб'єкта. Для того, щоб зрозуміти, як це сталося, нам треба було б перенестись на 100 років вперед, наближаючись до подій, описаних у першій книзі Дюни, але робити цього ми не будемо, залишимо це на потім. Що нам варто знати зараз, так це те, що приклад доктора Юе покаже падіння імперського кондиціонування та доведе нам, що зламати можна кожного. Але що таке кондиціонування? Імперське кондиціонування було психотерапевтичною технікою, розробленою у відомій сукській медичній школі. Це було найвищим відомим рівнем кондиціонування проти вбивства, яке робило лікарів настільки достойними довіри, що вони обслуговували найвпливовіших осіб імперіуму, включно з самим імператором. Сама ж медична школа спеціалізувалася на медицині, пошуку ліків від захворювань, які мучили людство, та розширенні знань у галузі лікування.
Вона вважалася передовою у своїй сфері та перевершувала всі інші медичні установи у відомому всесвіті. Випускники школи були найкращими спеціалістами, що працювали у найрізноманітніших галузях – від традиційної медицини до кібернетики. Студенти отримували діамантоподібне тату на лобі та мали право носити довге волосся, закріплене срібним кільцем, виданим школою. Кондиціонування проти вбивства було основою навчання Сукської школи впродовж тисячоліть. Воно встановлювало екстремальні рівні стримування, відомого як жахливе сумління або вогняне сумління. Це кондиціонування карало будь-які думки про насильство нестерпним психічним болем. Вважалося, що ці обмеження неможливо зняти без загибелі суб'єкта. Однак, як я й казав вище, спотворений ментат дому Гарконенів Пітер де Вріс виявить, що вогняне сумління можна обійти. Для цього треба довести сукського випускника до крайніх рівнів ненависті, яка могла б випалити ці блокування. Але після катастрофічної невдачі, яку ви могли спостерігати у фільмі Вільньова, репутація Сукської медичної школи все одно залишиться практично незаплямованою. Річ у тому, що барон Владімір Гарконен поширить вигадану історію подій, заявивши, що Юе насправді був самозванцем, який ніколи не проходив імперського кондиціонування і таким чином позбавить школу від відповідальності. Але це трапиться ще не скоро. Сам Велінгтон Юе мав худорляву статуру, що нагадувала людину-паличку, і носив вільний чорний одяг. Його квадратну голову вінчало чорне волосся, зібране в срібне сукське кільце біля лівого плеча. Шкіра Юе мала жовтуватий маслянистий відтінок, а його щоки були запалі. Він мав темні мигдалеподібні очі та обвислі вуса, які обрамляли пурпурові губи і вузьке підборіддя. Як і всі випускники Сукської школи, Юе мав на лобі діамантоподібне татуювання, що й символізувало імперське кондиціонування вищим колегіумом. У різних адаптаціях Дюни злам імперського кондиціонування часто недостатньо пояснюється. У фільмі Лінча 1984 року цей аспект згадується прямо, але у фільмі 2021 року лише натякаються на жахливе поводження з ваннею. Крім цього, якщо придивитися, то доктор Юе має багато спільного з толкінівським голумом, але залишу вас з цими думками наодинці, бо ми переходимо до дружини Юе. У 10092 році після гільдії народилася Ванна Маркус, сестра Бене Гессерит і дружина лікаря Велінгтона Юе. Ванна вважалася вбитою за наказом барона Владіміра Гарконена за деякий час до подій книги. Скоріш за все, її вбили у 10186 році. При цьому барон збрехав Юе, що вона все ще жива та знаходиться у полоні. Він використав це, щоб змусити Юе вбити герцога Лето, обіцяючи йому свободу для дружини. Таким чином, якщо підрахувати кількість років, можна припустити, що Юе страждав без своєї дружини близько 5-7 років. Одним із улюблених уривків Ванни з помаранчевої католицької Біблії був ось цей. Існує багато ступенів зору і багато ступенів сліпоти. Яких чуттів бракує нам, що ми не бачимо світ довкола себе? Цікаво, що про ці самі строки думає Пол Атрід у книзі «Месія Дюни», де він втратить зір. Ніколи не знищу людину, не подумавши. Це ж тобі не просто формальна процедура передачі феоду з рук в руки. Завжди роби це з найвищою метою і чудово розумій цю мету. Саме так, у 10110 році після гільдії народиться, мабуть, найвідоміший персонаж серії Дюна, якого знають та про кого чули буквально усі. Середар барон Владімір Гарконен був передостаннім правителем дому Гарконенів. Саме він був головним архітектором падіння герцога Лето Атріда під час останніх років правління падишах-імператора Шаддама IV. Разом зі своїм племінником і спадкоємцем Фейдом Раутою вони задумали план для домінування над Арракісом і зрештою захоплення Золотого Левового трону. Однак ці події закінчаться поразкою від дому Атрідів і легіонів Фременів під час так званої Піщаної війни, події, яка призведе до повалення дому Гарконенів, дому Корріно і навіть космічної гільдії. Але про все по порядку.
Вважаючи Глоссу Рабана, про якого ми з вами ще поговоримо, надто жорстоким і дурним, щоб бути ефективним наступником, барон Гарконен обдаровував Фейда Рауту похвалою та обіцянками майбутнього лідерства. Ба більше, існували також натяки на інцестуальні схильності барона до свого племінника. Тепер стає ще більш зрозумілим, якою нацією надихався Френк Герберт, створюючи дім Гарконенів. Окрім цього, барон був педофілом геєм-садистом, який після сексу з неповнолітніми хлопчиками часто жорстоко вбивав їх, і я майже впевнений, що Путін робить те саме. Дійде навіть до того, що сам Фейд Раута намагатиметься вбити свого дядька, підклавши отруйну голку в стегно молодого раба, знаючи, що саме це місце барон, найімовірніше за все, буде чіпати своїми жирними пальцями. Але не варто думати, що барон – це тупий злодій, яких тисячі. Ні. Він демонстрував чудове розуміння ефективності та талантів своїх підлеглих, а також, що важливіше, їхніх слабкостей. Це проявилося не тільки у його використанні спотвореного ментата Пітера де Вріса, але й у способах, якими він маніпулював думками інших у грандіозному плані повернення контролю над Арракісом. Він також чудово розумів свої власні слабкості та недоліки, які заважали йому застосовувати вигідні стратегії. Зокрема, він уникав залучення бене-гесеритських правдомовиць як радниць через свої сексуальні вподобання та крайню недовіру до відьом Бене-Гесерит. Правління барона Владіміра Гарконена серед інших великих домів відзначалося сумнозвісною жорстокістю. Його репутація гедоніста з жахливими апетитами включала садистську пристрасть до молодих хлопчиків, яких іноді накачували наркотиками, якщо він не був у настрої для боротьби, як це називав сам барон. Для барона хабарі, шантаж, тортури, убивства і рабство були звичайними інструментами влади. Його системна жорстокість проявлялася не тільки у його власних діях, а також у тому, як його солдати і адміністратори поводилися з підлеглими та ув'язненими. Барон усвідомлено використовував свою репутацію безжального тирана, наказуючи проводити страти навіть за незначні проступки, щоб позбутися можливих загроз. Це було особливо помітно в його розправі зі змовниками Фейда Раути. Також він наказав стратити рабовласника, прикриваючись тим, що програв йому у шахи, а також кількох охоронців за незграбне поводження з тілом раба. Його хитрість також виявилася дієвою в примушенні доктора Велінгтона Юе до зради дому Атрідів. Барон буде виправдовувати вбивство Юе тим, що це був практичний захід, бо зрадникам не можна довіряти. Те саме, до речі, роблять і росіяни зараз з колаборантами з України, які зрадили свою державу та перейшли на бік окупантів. Зрадників не поважає ніхто, і помирають вони теж, як ніхто. Так само безжально барон ставився до своїх солдатів. Він жертвував ними, коли смертельний газ із зуба герцога Лето заповнить кімнату. Барон лише насміхатиметься, спостерігаючи, як вони вмирають, радіючи власному порятунку. Але навіть такий вправний злодій, як барон, не міг існувати вічно. Його зарозумілість і глибока ненависть до дому Атрідів призведуть до падіння барона Владіміра Гарконена та й самого дому Гарконенів. Але до цього ми повернемося трохи пізніше. Можливо, я зроблю повний розбір фільмів та спробую вказати, що було упущене, а що виглядає правдиво. Владімір Гарконен загинув у 10193 році у віці 83 років під час поразки військ Гарконенів у піщаній війні. Під час хаосу в залі аудієнції імператорського намету він буде смертельно поранений Гом-Джабаром, який триматиме молода Алія Атрід, яка відкриє йому свою справжню особистість як його онука. У фільмі цього взагалі не відбувається, а барона чомусь вбиває саме Пол. На мою думку, це ідіотське рішення, яке спотворює взагалі всю ідею. Бо саме те, що вона є маленькою онукою барона, є вишенькою на могилі цієї жирної потвори. Після смерті барона титул швидко перейде до його племінника Фейда Раути. Утримуваний у полоні в губернаторській резиденції Арракіна разом із імператором і його донькою Ірулан, Фейд викличе Пола Атріда на поєдинок та подохне від його руки. Титул барона буде переданий леді Джесіці, доньці Владіміра, але вона відмовиться від спадщини, не бажаючи мати нічого спільного з домом, який убив її герцога і довів її сім'ю до вигнання. Зрештою, дім Гарконенів буде поглинений домом Атрідів. Це відповідатиме початковому плану сестринства Бене Гесерит, яке хотіло досягти цієї мети через шлюб доньки Атрідів із Фейдом Раутою. Але чи загинув барон по-справжньому? Ні, він ще себе проявить, але це буде зовсім інша історія.
Барон Владімір Гарконен мав павукоподібні чорні очі під важкими повіками, жирні щоки, обвіслі жирові складки навколо рота та великі руки, прикрашені численними кільцями. Найбільш помітною його рисою була його величезна маса, яка, як вважалося, була наслідком неконтрольованої ненажерливості та генетичної схильності всієї родини Гарконенів. Про цю схильність свідчить його зауваження щодо зростання ваги глоссу Рабана, я це пізніше зацитую у цьому відео. Сам же барон не міг або не хотів ходити самостійно, тому вся ця жирова маса вимагала використання численних гідравлічних пристроїв, прикріплених до його тіла, щоб підтримувати цю вагу. Через це він пересувався або на левітуючому підвісному троні, або пішки. Ну і так, він не літав у повітрі, як це зображують у всіх фільмах, а саме пересувався на своїх двох завдяки гідравліці. Навіть той момент із зубом, коли у фільмі барон злетів прямо до стелі, цього у книзі навіть близько не було. Він просто відскочив від столу, а потім побіг відчиняти двері та вмикати вентиляцію. Хоча варто зізнатися, з художньої точки зору левітуючий барон виглядає набагато цікавішим. У книзі він описаний як жирна здоровезна маса шкіри, обвішана громісткими пристроями, яка носить на собі темні вільні шати, а для урочистих подій прикрашає себе пишними та кольоровими плащами. До речі, варто зазначити, що попри свою деспотичну природу і кріпові сексуальні девіації, барон Гарконен мав доволі примітивний кодекс честі. Він виправдовував заподіяння болю і страху лише тоді, коли це було політично необхідним. Але це вже ж не стосувалося його власного сексуального життя. Там садизм задля задоволення переважав над усім іншим. Цей кодекс можна простежити у моменті, коли барон утримався від перетворення Пола Атріда на свого особистого раба, а також заборонив Піту де Врісу зробити те саме з леді Джесікою. Цей крок був егоїстичним заходом безпеки, бо Пол та Джесіка мали в собі навички сестринства Бене Гесерет. Частково це також було пов'язано з бажанням не робити передчасно з імператора Шаддама IV ворога, який наполягав на тому, щоб Пол і Джесіка залишилися живими. Також барон заборонив Пітеру катувати Лето заради інформації, висловлюючи дратівливу відразу до методів ментата. Однак ця стурбованість була більше пов'язана з високим статусом герцога, ніж зі співчуттям до нього як до людини. Коротше кажучи, до барона ми ще повернемось, коли прийде його час, а ми повертаємось до таймлайну. У 10111 році після гільдії Великий дім Гарконенів отримує у володіння Арракіс, отримуючи планету у квазіфеодальному статусі за контрактом із Дапт для видобутку меланжу. У 10112 році після гільдії Велінгтон Юе заканчує Сукську медичну школу. Тут варто додати, що наразі невідомо, чи навчали всіх лікарів на одній планеті, але навіть у пізні часи, зокрема під час війни Бене Гесерет та почесних матрон, сукські лікарі працювали з іншими фракціями, особливо з Бене Гесерет. Сукські лікарі не обов'язково вербувалися зі своєї рідної планети. Наприклад, той самий доктор Юе служив дому Річес, перш ніж його найняли Атріди. Також варто додати, що попри високу вартість послуг лікарів, частина цих коштів завжди перераховувалася назад до Сукської медичної школи, як такі собі роялтіс. У 10119 році після гільдії народився Шаддам Коріно IV, майбутній імператор всього відомого Всесвіту. Про нього можна багато чого розповісти, але всьому свій час. Шаддам народився в імператорському палаці на Кайтейні. Він був сином Елруда IX, 80-го падишах імператора. У дитинстві, будучи імперським кронпринцем і спадкоємцем Золотого Левового трону, Шаддам зблизиться зі своїм двоюрідним братом по материнській лінії, графом Гасеміром Фенрінгом, який стане його найкращим другом. У 10156 році після гільдії Шаддам успадкує трон та стане 81-м падишах-імператором і головою імперського дому Коріно після того, як Елруд IX помре від отруєння. До речі, сам граф Фенрінг буде відповідальним за отруєння Елруда у змові з Шаддамом. Ну і так, ви правильно все зрозуміли, син вб'є свого батька, щоб заграбастати собі трон.
У перші 16 років правління Шаддама численність імперських охоронців буде подвоєна, як і фінансування підготовки сардаукарів. Потім Шаддам одружиться з принцесою Анірул, сестрою Бене Гесерет із невідомим нам рангом. Їхній шлюб подарує їм 5 доньок. Ірулан Коріно, старша донька, імперська кронпринцеса і спадкоємиця Золотого Левового трону, Чаліс Коріно, друга донька, Венсіція Коріно, третя донька, колишня співрегентка імперського дому Коріно, Йосіфа Коріно, четверта донька, та Ругі Коріно, п'ята й наймолодша донька, остання принцеса імперського дому Коріно. Відсутність у Шаддама законних синів зробить його останнім правителем дому Коріно. Імператор був струнким і елегантним чоловіком. Він мав руде волосся, худорляве обличчя та холодні очі. Його вигляд нагадував барону Гарконену герцога Лето. Він називав погляди обох цих постатей поглядами хижих птахів. Хоча Шаддам був літнім чоловіком, коли дім Атрідів уперше залишив Каладан та полетів на Аракіс, його тіло виглядало як тіло 30-річного завдяки багатому раціону, який містив у собі меланж. У всіх екранізаціях Шаддам Коріна IV виглядає значно старшим, ніж описано в книзі. Проте у фільмі Лінча є репліка, яка натякає на його довголіття завдяки меланжу. У цьому фільмі сказано, що спеція дозволила йому прожити понад 200 років, хоча зовнішній вигляд не відповідає віку, який описується в романі. За межами дверного пентащита спальні барона стояв невисокий кремезний чоловік, повний лицем і тілом. Він мав характерні гарконенівські близько посаджені очі й горбаті плечі. Його жир й досі зберігав певний тонус, але цілком очевидно, що одного дня і він потребуватиме силових підвісок, які переноситимуть зайву вагу його тіла. Глоссу Звір Рабан – брутальний племінник барона Владіміра Гарконена, який виконував роль губернатора Аракіса під час піщаної війни. Глоссу Рабан успадкував від дому Гарконенів жорстокість та схильність до садизму, а ще… хоча ні, здається, це все. Він був найбільш відомий своєю тиранічною, але бездарною політикою управління Аракісом. Барон, як я згадував вище, мав намір згодом передати владу його молодшому братові Фейду Рауті, якого місцеве населення мало б зустріти як визволителя. Цей задум вам нічого не нагадує? Спочатку провести на планеті геноцид, а потім поставити свого гауляйтера, який зіграє роль визволителя. Безжальна політика Рабана викликала тривале повстання фременів, яке сильно завадило видобутку меланжу. Очолять цей партизанський рух бійці, об'єднані фременським пророком Муеддібом, але поки що до цього не дійшло. Припускається, що однією з причин, чому барон дозволив Рабану правити настільки жорстоко, було бажання заманити дім Атрідів у пастку на Аракіс, яка зрештою призвела б до їхньої загибелі. Попри повну відсутність політичної хитрості, Рабан мав певну загальну кмітливість. Він неодноразово попереджав свого дядька і його підлеглих про небезпеку недооцінки фременів та їхньої чисельності. Він також поставить барону досить проникливе запитання щодо маніпуляцій барона з доктором Юе, через що барон навіть перегляне свої попередні погляди стосовно цієї гори жиру та м'язів. Життя Глоссу Рабана закінчиться під час битви за Аракін. Іронічно, але його вб'ють люди, яких він роками тероризував. Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось нове, щось цікаве або отримали приємну медитацію для того, щоб заснути та забутись у вимірі Морфея. У будь-якому випадку не забувайте підписатися на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. У таймлайні Дюни попереду ще дуже багато всього цікавого, тож сподіваюсь, ви будете очікувати на ці відео саме тут, на цьому каналі. А якщо вам сподобалось настільки, що ви хочете підтримати мене фінансово, то ви можете це зробити тут на YouTube, ставши спонсором каналу, або на платформі Buy Me a Coffee, посилання на яку ви зараз бачите на своєму екрані. Ну і не забувайте, друзі, що Росія – це не вигадка, це не дім Гарконенів чи Атрідів, це гірше.
це бляха реальність. Ви могли відчути, що педофільські нахили очільника Росії теж тісно переплітаються з Бароновими, хоча Френк Герберт Путіна взагалі не знав. Це нам каже про певну тенденцію, яка живе на Росії ще з давніх часів снохатства, та й, мабуть, ще до того. І нічого не змінюється, їхні так звані військові гвалтують дітей, вбивають жінок, страчують військовополонених, і єдина сила, яка їх стримує, це ми. Допомагайте українському війську та не дуже фокусуйтеся на тому, що відбувається у спальнях російських диктаторів. Як казав Тарас Шевченко, а на москалів не вважайте, нехай вони собі пишуть по-своєму, а ми по-своєму. Слава Україні, мирного вам неба та смерть російським окупантам. Peace.